7 квітня посилили карантин на кордоні з Росією. Відтепер на Харківщині працюватиме лише один пункт пропуску – Гоптівка. У середньому за добу його перетинають від 300 до 500 осіб, говорять прикордонники. Це статистика вже після запровадження обмежень по всій країні в березні. Значить, після проведення температурного скринінгу, після проведення всіх прикордонних формальностей, учасники міжнародного руху будуть формуватися в колони у разі доставки їх до місця обсервації і під супроводом поліції будуть супроводжуватися до місця обсервації. Зараз пункт пропуску працює у тестовому режимі, повідомили в обласній адміністрації. Кожна людина буде в обов'язковому порядку заповнювати інформовану згоду. Якщо особа готова до самоізоляції, вона відправлятиметься на самоізоляцію. В іншому випадку, якщо виявляє бажання поїхати на обсервацію, звертається до прикордонників та потім протягом 14 днів перебуватиме у визначеному місці обсервації. За словами очільника Харківської області Олексія Кучера, зараз для цього в регіоні передбачено близько 2000 місць, як у місті Харків, так і за його межами. Якщо всіх осіб, якщо ми посилюємо і всіх осіб будемо розміщувати, то для регіону це буде складно. Разом з цим ми готові. Сьогодні ми готові приймати таких людей. І все ж таки сподіваємося, що такі заходи, вони будуть, у нас є інформація, що вони будуть сьогодні переглянуті і що така строгість, вона трошки буде пом'якшена, тому що достатньо осіб, щоб вони розміщувались на самоізоляції. Тим часом на засіданні міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій посадовці вирішили придбати медичні маски на більш ніж 12 мільйонів гривень. Захисні засоби мають отримати медустанови, соціальні працівники, а також освітяни та учні. Також хочуть додатково виділити гроші на закупівлю ліків та спеціальні авто. Метою забезпечення роботи мобільних медичних бригад та доставки біологічного матеріалу до державної установи Харківський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України пропоную розглянути можливість виділення додаткових фінансування на придбання транспортних засобів спеціального призначення санітарних автомобілів у кількості 10 штук на загальну суму 3 мільйона 664 тисячі гривень. У мерії обіцяють створити мобільні бригади медиків, які тестуватимуть пацієнтів з підозрою на коронавірус. Така необхідність виникла, бо у лікарів є певні підозри з приводу людей, які хворіють вдома, зазначили у міськраді. Тому спецбригади зможуть їх відвідувати та використовувати експрес-тести під час виїзду. Лариса Говина, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.